Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. І тиждень, як триває операція в Курській області, західна преса фіксує, українців не вдалося звідти витіснити, хай би про що росіяни не звітували командуванню у перші дні. Обмінний фонд поповнився, зокрема, і чеченськими солдатами, а Інститут вивчення війни пише, Україна перехопила ініціативу на одній з ділянок і примушує Росію замислитись, як сильно треба захищати свій міжнародно визнаний кордон. Подробиці зібрала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. Вас не ображають? Та ні, ви нас не довезете. Ноги болять. Останнім часом ми перекладаємо мову росіян українською. В одному з останніх відео з Курської області нам не треба цього робити. Хлопці, що це знімають, теж здивовані. Хоч і не українка, але по-українськи, так. Так що? Слава Україні! Тим часом серед полонених з'являються ті самі жителі Грозного, командир яких стверджував, Ахмат не тікав. Українці просто пройшли повз чеченські опорні пункти. Що б це не означало. Ти звідки? Грозний. Пропагандисти знімають матеріали про те, як у Курську приймають біженців з прикордонних сіл. Калитку бігом закривай. Калитку бігом закрили і садами помчали невідомо куди. На чому не наголошує російська преса. Путін, як і обіцяв кожному, хто піде воювати в Україну, одразу по 800 тисяч рублів на руки, це майже 9 тисяч доларів. Біженцям, які залишилися без даху над головою, виділив по 10 тисяч рублів, тобто трохи більше 100 доларів. Росіянам не вдається відбити український наступ глиб Росії, незважаючи на перекинуті сили, пише Financial Times, цитуючи українських військових, яких перекинули туди з Донеччини. Усі кажуть, що ця ротація потужно підняла бойовий дух. Українці окопуються в Росії, пише Forbes. Це знак, що вони збираються залишатися надовго. Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже 2000 ударів. Артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь. Операція в Курській області триває вже тиждень лише на вихідних. Президент України заявив про неї відкрито. Але і після цього український генштаб продовжує зберігати тишу, яку іноді порушують поодинокі відео, зняті на місцях. При цьому, оскільки Путін оголосив у трьох прикордонних з Україною областях – Курській, Білгородській і Брянській – режим контртерористичної операції, це автоматично зробило головним не військове керівництво на чолі з Герасимовим, а ФСБ на чолі з Бортніковим. Сумщина. Кілька кілометрів від кордону і трохи більше 100 до Курська. Камера Reuters зафіксує тут українських військових, які міняють пробите колесо. І хоча прилеглі до кордону села давно евакуйовані, але поїхали не всі. У Олександра тут пасіка, яку він не зміг кинути. Про наступ по той бік кордону країни-агресорки він говорить без жодних вагань. А ну, дайтесь, а я куди? А що нам робити? Чому? Якщо б наші не пішли, вони б пішли, вони ж готувалися вже. Так і треба, хай вони почувствують, поживуть у нашій шкурі. Яна Слісарчук, Ігор Каленюк, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Росія може спробувати помститись Україні за наступ на Курську область, ударивши по адміністративних будівлях в Києві. Про це з посиланням на анонімне джерело в українському міністерстві оборони написала британська газета «Таймс». Західні ЗМІ аналізують перебіг операції, що триває вже тиждень, як її коментують в європейських столицях. Дізнаємося далі в ефірі ТСН від кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко. Ні в Європі, ні в Сполучених Штатах не чути засудження дій України, чий президент на вихідних уперше визнав – війна просувається на територію Росії. Наприклад, глава МЗС Литви, яка традиційно виступає за відсутність кордонів у підтримці України, у коментарі політико сказав – будь-який її крок – це крок до захисту Європи. А ескалація, якої прагнуть уникати партнери України, на думку Ландсбергіса, можлива, якщо навпаки недостатньо допомагати Києву. Нічого не говорять поки що про ескалацію у обережній Німеччині. Голова оборонного комітету у Бундестазі вважає, український наступ у Курській області проходить краще, ніж варто було очікувати. І через нього, стверджує Маркус Фабер, Росія відводить значну кількість сил зі сходу України. І для партнерів вважає це привід збільшити допомогу.
Це послаблює напруженість на цій ділянці фронту. Привід говорити про більшу кількість «Леопард-2». У тому ж зверненні, де Зеленський підтвердив операцію у Курській області, він заявив, що Росія влаштувала пожежу на Запорізькій атомній електростанції. Об'єкт розташований на непідконтрольних Києву територіях. Росія відповіла звинуваченнями України в обстрілі. Пожежа припинилася. МАГАТЕ заявило, що повідомлень про її вплив на ядерну безпеку немає. Естонський топ-дипломат заявив, що загроза аварії на ЗАЕС – це сувора реальність, доки контроль над нею не відновить Україна. А австрійський канцлер на цьому тлі закликав до деескалації та переговорів. У Китаї, який на Заході постійно закликають вплинути на Росію, щоб вона зупинила війну, уважно стежать за ситуацією в Курській області. У МЗС КНР закликали сторони до деескалації конфлікту і наголосили, що зона бойових дій не повинна розширюватися. Видання АФП з посиланням на джерела в українському уряді пише, що мета наступу – розтягнути сили противника, послабити його і дестабілізувати ситуацію в Росії. Але результат операції у довгостроковій перспективі багатьом зараз незрозумілий. Росія, йдеться у численних публікаціях західних ЗМІ, забирає свої війська з інших ділянок фронту не так швидко, як хотілося б українському командуванню. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН «1+1». Марафон. Єдині новини.